Військовий госпіталь остаточно повернули Україні. Обласний господарський суд задовольнив позов Дніпропетровської прокуратури, повідомляють у відомстві. У Держреєстр майнових прав внесли відповідний запис. Тепер медичний заклад площею майже 4 тисячі квадратних метрів, повністю розпорядження держави. Нагадаємо, у 2007 році Міноборони передало землю військової лікарні приватній компанії. Для будівництва фірма взяла кредит під заставу майна медичного закладу. Гроші не повернули, тому шпиталь перейшов у власність банку.